Волонтери з міста Сваляви зібрались біля Мукачівського драматичного театру, аби допомогти нашим військовим. За вилучені на ярмарку кошти придбають для наших захисників все необхідне. Це волонтери з міста Сваляви. Виручені всі кошти ми витрачаємо на закупівлю військової амуніції і передаємо військовим, які звертаються до нас за запитами про допомогу. Це тактичне обладнання, форми, взуття, все, що їм потрібно, харчування. І також надаємо допомогу по Україні, хто звертається з простого мирного населення, яке постраждало від війни. Вся допомога прямує на передову. Щоб хоч якось підтримати країну, багато жителів міста доєдналось до ярмарку. Таким чином вони могли придбати щось корисне для себе та водночас підтримати військових, які зараз хоробро захищають нашу країну. Звісно, хоч щось, хоч мало. З міру панітки, ну, взяла нашим дівчатам родичі цю штучку, флажок, бо не мала. І ще щось помзраю. Дуже полезно для нашої країни в трудне время. Ну, я тільки прийшла, думаю, що да. Люди придбали речі, які для них не завжди символізуватимуть силу нашого народу і те, як зараз мужньо всі українці борються за мир у всьому світі. Ну, зараз загалом важлива будь-яка підтримка. Я от купила чашку, яка буде символізувати, вона і до війни, і після війни буде довго символізувати про силу нашого народу і воїнів. І, звісно, якщо гроші підуть навіть частково на амуніцію воїнів, то це зможе допомогти народові. І я вважаю і закликаю всіх ваших глядачів підтримувати воїнів, як вони можуть, фінансово, морально і всіма силами. Щоб настав мир, і ми повернулися до звичного життя. Такі слова ми чуємо кожного дня і віримо, що тільки разом ми переможемо ворога. Щоб закінчилася війна, щоб ми вже могли спокійно ходити, а вони ж повернулися живі, здоровими свої сім'ї. Діти в школу ходили. То саме є головне. Хлопці, тримайтеся, ми всі разом з вами, ми всі за вас вболіваємо, молимося. Да, ми всі віримо. І всі віримо. В наше ЗСУ, і безкруті, сильні, могучі, і Україна переможе. Дуже пишаємось вами і дякуємо за кожен день, який можемо так спокійно гуляти. Сподіваємось, що незабаром з вами всіма зможемо погуляти, зустрітися і випити кави.